Друзі, вітаю! Кожного року я випробовував різні матеріали для виготовлення букових ківків, а також їх кріплення на удилище. У цьому відео покажу повністю фінальну версію найкращого матеріалу для ківків і найкраще кріплення для нього. І проведемо тест. Всім приємного перегляду! Відріжемо два невеличких бруска. Знадобиться пружинний нержавіючий дріт 1 мм. Також велосипедна спиця. Зажмемо їх разом шуруповерті. Далі дріт поміщаємо між брусками і затиснемо в лещатах. На мінімальних обертах проводимо намотку пружини. Намотка повинна бути 30 мм. Знімаємо пружину. З однієї сторони випрямимо приблизно сантиметрів 5 дроту. Згинаємо дріт вздовж намотки пружини. Посередині робимо згиб. І на кінці робимо згиб під 90 градусів. На іншій стороні, відступивши 3 см, робимо також згиб. На кінці також робимо невеличкий загиб приблизно під 45 градусів. Найкращий матеріал для виготовлення букових ківків, як на мою думку, це прозорий шифер, виготовлений із монолітного полікарбонату. Відміряємо 25 см і відріжемо. З однієї сторони відмірюємо 6, а з іншої 3 мм. Виставимо по лінії металеву лінійку і канцелярським ножем злегка проведемо декілька разів. Вирізаємо. Тест ківка планую зробити від 0,5 грама до 2. Тестувати буду на вольфрамовій мармишці 1 грам. Беремо наждачну стрічку градацією 120. Зажмемо між двома брусками. Від середини і до тончого кінця починаємо зйом матеріалу. Тестуємо. Кивок вважаю налаштований вірно. Тепер точні розміри. З одної сторони 6 мм. А з іншої 2,6. Товщина звужчої сторони 0,45,
а спочатку 0,65. Тепер кріпимо наш кивок до пружини. Міцно обмотуємо тоненькою жилкою. Відступаємо 60 мм від першої пропускної петлі і ставимо поділку для іншої. І така ж відстань для інших петель. Петлі буду робити з нержавіючого дроту 0,6 мм. Ставимо петлі на поділку і фіксуємо. Вершинку зробимо більш помітнішу. Просто додамо шматочок трубочки від ватної палочки. Нитку проклеїмо тонким шаром епоксидної смоли. Кивок при потребі можна зробити більш помітнішим, пофарбувавши місця кріплень петель в яскраві флюоресцентні кольори. Тепер сам монтаж кивка. Попередньо на вершинку треба одіти термоосадку або обернути простою ізолентою. Потім наше кріплення фіксуємо синьою ізолентою. При бажанні сам кивок можна залишити на постійній основі або легко домонтувати після кожної рибалки. Таке кріплення надзвичайно надійне. Також матеріал монолітний полікарбонат є дуже надійним. І така система прослужить дуже довго. Пропускаємо нитку через кільця. А також через петлі в кивку. Потім за нитку прив'язуємо ліску чи флюорокарбон, мінімум 1 метр. Техніка лову карася чи коропа на кивок дуже проста. Ставимо мормишку на дно, чекаємо декілька секунд. Якщо немає покльовки, то нерізкими рухами зміщаємо її трохи правіше чи лівіше.
Якщо відео було корисним, оцініть лайком. Дякую за перегляд. Бажаю тихого неба, міцного здоров'я. До зустрічі!